небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Духу Святий, надихни мене, любові Божа, поглинь мене, по правдивій дорозі провадь мене, Маріє, мати моя, стережи мене, з Ісусом благослови мене від усілякого зла, від всіляких ілюзій, від всякої небезпеки, заховай мене. Амінь.